Робота в інтернеті. Без вікових обмежень. Допоможемо, навчимо. Телефон 093 761 6205. Вітаю шановних земляків з затишного будиночку на вулиці Чернишовській, 59, з Харківського відділення Національної спілки письменників України. Тут, біля затишного каміну, ми співбесідуємо з членом Національної спілки письменників України Миколою Побеляном. Микола Федорович, от потрошки писалось, і бачите, скільки написалось весь стіл завалений вашими книжками. Скажіть, скільки у вас збірок всього вийшло? Ну, з перевиданнями десь за 36, але я вже не рахую. Ну, ви мабуть, найпродуктивніший із харківських поетів. Ну, кажучи, так, найпродуктивніший. Варто було б мати один негрубий том, але щоб кожний вірш читав і безпомильно когось словами зачіпав. А так ще не все виходить у мене так, як хотілося б. Ну, я знаю, що дуже багатьох ваше слово зачіпає. Це не тільки ваші учні, адже ви працюєте вчителем у школі. Ще й досі працюєте? Так, працюю. От, але і ті читачі, які купляють ваші книжки, знаю, що ви не соромитесь і самі продавати свої книжки у парку Шевченка. Бачив таке за вами. Ну, Сергій Єсенін продавав на Холодній горі в районі вокзалу і у тому саду, який так тоді не називався. І це факт. Так нічого. Часи повертаються на круги свої, а так можна. І а коли вперше написалося? В 62-му році, п'ятому класі. В п'ятому класі. Воно було опубліковане, оте написано? Було. І навіть виступ по радіо був. Я такий був з того гордий. Але це було наївно, чисто наївно. Так уже не напишеш. Ну, ви знаєте, от тієї дитячої наївності у вас вистачає і зараз у ваших творах. Скажіть, будь ласка, це, мабуть, тому, що ви з дітьми спілкуєтесь кожного дня? Ну, скоріш всього, так. Велика кількість поезії вивіряється на дітях. Я приходжу вранці, заходжу в клас і розпочинаю уроки з того, що вони слухають мою поезію. З проханням або затупотіть ногами, якщо не гоже, або зустріти оплесками, якщо їм до вподоби. Що частіше буває? Ну, не тупотіло. Ще не тупотіло? Все-таки, може, із врожденного українського такту чи ще чогось такого не було, щоб тупотіло. Ви викладаєте українською мовою літературу? Мовою літературу. Скажіть, будь ласка, а от що останнім часом видалось і написалось? От найостанніша книжка. І чи можете звідти щось почитати? Можна буде. Це «Я ніколи не путав коня». Книга вийшла. «Відлуння голосу Енліля». І публікації журнальні. Такий журнал, як «Дзвін», це єдина у мене публікація журнальна, де жодної коми, тире чи чогось не змінили, не кажучи вже ж про слово. Я і є маленька Україна. Я і є маленька Україна з вигоном, межею, вітряком, з мальвами блідими білятину, щепою оливки під вікном, з хитруватим поглядом з-під шапки, що нікому не несе біди, з язичком над і високим крапки, з каменем грицька сковороди. Я і є з вологими очима, що сухі ніколи не були, купина ота неопалима, що буяє, як ти не пали. Я і є
з Батуриному книзі, з Гуковою, з Гопаком, з Плачем, з кров'ю. І на зламі, і на зрізі, що століття в пісок тече. Я і є з церквами, що під плечі, за віки у глинища вросли. Голова одрізана перед течі, іроду, яку не донесли. Я і є маленька Україна. Щодо поштовхів написання поезії сьогодні, безумовно, таким є і втрата батька, і сухе моє село, яке занепадає. І все це якось асоціації виникають і вдень, і вночі, і в дорозі, і весь час. І може комусь видатися, що дуже сумовито там чи написано. Так українські поети, і я таким хочу бути, вони більше з суму, чим з радощів. І цей сум народжують нам і владці недолугі сьогодні, наприклад, і вчора, і коли б там не було. Сумна елегія. Любистком стелена долівка в нашій хаті, а іром, мятою і полином з порогу підсвічує лампада синьо Богу, і сниться тісто липовій лопаті. А в скринці, що прибита до воріт, розкішно по вокам багато літ, глобода, мов ліс, де вовчик-братик і дуже хитрий проживає лис. І в казку, що минула, їжаки в клубочок скочують дороги і віки. Ну, така філософія. Але є у вас і отака лірика. Травень коронований на царство. Це йому росте тепер трава. І йому до рук ота, до літа сонця прикипіла булава. Між травою висіялись квіти, а на квітах золоті джмелі. Що ще імператору хотіти, опріч просто бути на землі? Тобто, не тільки у вас сум і не тільки таке, але отака поетичність, мабуть, отака поетичність і таке спостерігання природи у вас буває тоді, коли ви за грибами ходите на свої улюблені місця, отам на Баварії, ні? Та буває, ну, у цьому, тільки лисички в цьому лісі і в цьому літі були, а ще білих не було, то мені трохи сумовито з приводу цього. Книжка «Я ніколи не путав коня». Амбітність назв пройшла. Лінія Сальвадора Далі, Маргаріто птаха крила, такий замах на Європу. Щось я так відчуваю, що сьогодні поезія моя потрібна дорослим одному з 10 українцям. Ну так, якщо з рук продавати, то із 100-101 не купляє. Купляють євреї, етнічні росіяни, марокканці, палестинці. Українцям якось не до поезії, так вони мені пояснюють, але це пройде, я думаю. Я ніколи не путав коня, бо руками я рабства не вмію. Скільки тихої радості дня, коли сонце так пламеніє. Вийти б з дому і лугом піти, за яновського небові вежі. Перші трави цілющі знайти, за польотом, за птахом стежить, ані назви не знати його, ані ціль видющого ока, і зустріти нарешті свого зрозумілого серцю пророка. Батько Федор Євдокимович, останній із 14 дітей Євдокима Миколайовича, мого діда. Світлої пам'яті батька Побиляна Федора Євдокимовича. Вірш написаний в ніч смерті його. Позбивало чисті роси сонце золоте. Батько в серпень між покоси коника веде. Коник білий, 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 як з дитинства сніг. То що танути не хоче й припада до ніг. А над батьком високості світиться зоря. На землі усіх на справжність Бог перевіря. Я творю йому молитву. Боже, не карай,
і означ ясну дорогу у небесний край, де сокирки процвітають, сивіє полин, ані коника, ні батька, тільки я один. Та ще світиться від хати диво полотно, що наткала мама Віра нам колись давно. Микола Федорович, ну, робота з дітьми протягом багатьох років, це вже більше, мабуть, ви 50 років, да, вчителюєте? Ну, 46 років, але там дещо не враховано. Зрозуміло. То обов'язково, мабуть, ви щось писали і для дітей, і про дітей, і для дітей. Це так? Так. Ну, по книжках я бачу, да? Мені долоньку. Маю сказати, що... Заяча турбота. Для написання поезії для дитини не тільки наснага треба, а і відповідний такт. Дитина не повірить, якщо ти злукавиш. І через те писати треба чесно і чисто. Ну, давайте розпочнемо з молитви оберіг для сина. Бережи тебе, Матір Божа, не від волю, а від біди. Бережи тебе від пожежі, бережи тебе від води і від всякого чоловіка, що в собі чорне зло несе. Від любові, що невелика, від невір'я понад усе. Бережи тебе, Матір Божа, в лісі, в полі і на шляху. Хай молитва оця допоможе в годину тобі лиху. Бережи тебе від лукавства. Від лукавого хлопча теж, від утоми життям і рабства, і від радості, що без меж. Бережи тебе серед ночі і на дні голубого дня, щоб не втратили зору очі, щоб не падав ти під коня. Бережи тебе, Матір Божа, в лісі, в полі і на шляху. Хай молитва оця допоможе у годину тобі лиху. Якось я цю молитву презентував одній жінці. Її син служив в інтернаціональній бригаді десь. І от зустрічаю її через роки. Здравствуйте, Микола Федорович, кажу, добрий день. Я не пригадую, хто ви, а ви знаєте, ваша молитва допомогла. Мій син повернувся з-за кордону, живий, здоровий. Якби не ваша молитва, то що б там і було, не знаю. Сила слова, як і сила води, тільки, мабуть, ще більше. І я в це вірю і розумію. У мене є написане правило, я інколи їм ділюсь. Я 7 разів мінімально, кожен день, 7 людям маю сказати щось приємне. І якщо більше, 7 разів по 7, нехай, але 7 – це обов'язково. І, ви знаєте, це допомагає мені жити, розуміти людей і знаходити наснагу, що я і роблю, і робитиму, мабуть. Микола Федорович, тож снаги вам, нових задумів і нових творчих звершень, щоб вам писалось ще і писалось багато-багато років. Дякую щиро сильно. Це була програма «Слобожанщина слово», в якій ми тут, біля затишного каміну, на вулиці Чернишовській, 59, в будиночку Харківського відділення Національної спілки письменників України, спілкувалися з літератором, членом Національної спілки письменників України Миколою Побеляном.